Росіяни постійно переміщують свої підрозділи і техніку в Маріуполі і прилеглих населених пунктах, аби уникати ударів Збройних сил України. Про це повідомляє військовий партизанський рух АТЕШ, який діє на тимчасово окупованих українських територіях. За даними його агентів, окупанти Федерації розміщують своє військове приладдя в житлових районах і біля цивільної інфраструктури, аби в разі атак на ці об'єкти звинуватити кого? Правильно, Україну. Петро Андрющенко з нами на прямому зв'язку. Це радник міського голови Маріуполя. Наші вітання вам, пане Петре. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Факт переміщення – це факт. А яка наявність тієї техніки? Ну, її там настільки багато, що вони десятками її щодня перевозять кудись. Що відомо вам? Чи це якісь одиничні чи десятко-одиничні випадки? Ну, тут справа в тому, що це переміщення через місто. Це не те, що знаходиться безпосередньо в місті, ага, або накопичується в місті, або зупиняється в місті. Це те, що їде з якогось напряму на якийсь напрям. Техніка, до речі, це виявляється в нас не дуже часто. Це достатньо рідко. Великої кількості їдуть жива сила, великої кількості рухаються колони з боєкомплектами, паливозаправниками. Техніка з'являється не так часто, ну, можемо сказати, що її прямо так багато. Тут все залежить від того, в який час фіксувати, все залежить від стану лінії фронту, тому що от останнім часом ми фіксуємо здебільше, що техніка рухається в незвичний для нас напрям. Техніка рухається з Бердянського напряму, тобто Запорізької області заїжджає і виїжджає через Маріуполь, далі на Азовський, далі на територію Російської Федерації. Ну, судячи за все, вона потім рухається до Ростову, на залізницю і на Харківщину. Ну, це от останні півтори тижні. Ну, знову ж таки, зрозуміла ситуація. Ми всі бачимо, що відбувається на Харкові. А зазвичай, ну, стандартний потік, такий стандартний прохід техніки, це через Маріуполь. Вона заїжджає з Новоазовського напрямку, з Новоазовська. Це може бути і з території Росії, це не так часто останнім часом. Дебільше це те, що їде з ремонту, з баз ремонтних, які в великої кількості знаходяться на окупованій території з 14-го року на Азовського та Тельменовського районів. Ну і далі рухається вже або в напрям Бердянського, або в напрям Пологи. Пане Петре, поговоримо про Маріуполь, про саме місто. Найболючіше відео останнього тижня, яке я бачила, точніше дві картинки, це наша колега, вона з Маріуполя, вона поїхала до своїх подруг і побачила, яку картину по номерах вони там розмальовують. І це була водонапірна башта, яка стала символом культурного життя в Маріуполі. Я маю на увазі Маріуполі до лютого 22-го року. А інша історія про те, як одоробло російське хизується, про те, що він зробив найвигіднішу інвестицію в своєму житті, купив повітря в Маріуполі, каже, відверто кажучи, я купив на отут будинок і чекаю, поки мені віддадуть ключі. Наскільки масова історія, коли росіяни або колаборанти, або ті, у кого рашизм головного мозку, незалежно від громадянства, що прописано в паспорті, або не прописано, вони купують і таким користаються такою можливістю, купують за безцінь, за копійки нерухомість у Маріуполі, бо те, що від неї залишилося, тобто фактично чиїсь квартири, чиїсь життя і чиїсь спогади. Ну, тут прості росіяни або проста оця вся наша мразота, яка зрадила, вона не дуже купує. Ну, по-перше, нема за що. По-друге, ринку як такого нема. Ну, і по-третє, є, коротше, купа причин, чому так не відбувається. Хто ці люди, хто щось придбавають, це завжди якісь корупційні російські схеми. Це або люди наближені до губернаторів, які відповідають за певні або, правильніше казати, відповідали за певні роботи на території Маріуполя, і враховуючи там компенсаційні виплати, які вони потім отримували на території вже Російської Федерації від тих самих губернаторів, то і купували і воздух, і документи, і все, що завгодно купували для того, щоб отримати гроші. Чистий прибуток від такої умовної купівлі свого часу становив мінімум 10 тисяч доларів, тому дійсно воно відгукалось. На сьогоднішній день такого немає. Щодо заселення, як вони потрапляють в наші квартири, ну тут все просто. Тут почалась повністю хвиля вже роздачі ордерів на наші вкрадені квартири, те, що вони націоналізували. По суті, вже понад 100 ордерів таких роздано. Це військові, це так звані герої СВО. Це люди, яких Росія прислала працювати, окрім того, це бюджетники різні, які приїхали працювати, тих, ну, на менша частина, а от понад 100 ордерів вже роздано, і далі воно буде нарощуватись і нарощуватись. Окрім того, Марат Хуснулін, це віце-прем'єр
Російської Федерації, який головний там по розграбуванню окупованих територій наших, він вже оголосив, що в принципі стартує і буде набирати силу іпотека на вторинний ринок для росіян. І це означає, що от приблизно з літа, з осени, вона фактично діє, але їх ще маловато. Ну, ми побачимо, як вона діє. На сьогоднішній день від глобальної експансії росіян в Маріуполь захищає дві речі. Це те, що, по-перше, ще залишаються українців, дуже велика кількість в Маріуполі, там приблизно 80 тисяч. А друга, як не дивно, дуже велика кількість оцих, кого вони називають мігранти, і незважаючи на все те, що там росіяни роблять, росіяни глобально вважають, що це дуже неприємне і дуже вороже для них середовище Маріуполя насправді. Тобто, тому поки ми не бачимо великої експансії, ну збільшення, велику бачимо, збільшення не бачимо. Коли вона з'явиться, ми побачимо більшу кількість продажів, ясна річ. Пане Петре, давайте відверто. Люди, які залишилися в Маріуполі, яким чином вони отримують, якщо отримують інформацію про те, що насправді відбувається на території підконтрольній Києву? Як вони знають, що ми про них не забули? Яким взагалі чином відбувається комунікація з ними? Ну, окрім партизанського руху, це окрема історія. Чи знають ці люди, що вони не зникли з нашого життя, що ми про них думаємо, що ні, не забули, що намагаємося, що будемо повертати? Значною мірою знають, ясно. Про українська спільнота вся от з незалежності від віку, вона знає, повірте. Це, ну, всі навчились користуватися з інтернетом, VPN-ом, телеграм-каналу основне джерело, в принципі, і ми постійно з цим працюємо, доносимо, використовуємо партизанські рухи і використовуємо різні засоби для того, щоб наші люди точно знали, що відбувається, і точно знали, що ми не забули, не забудемо, що Маріуполь буде деокупований. В принципі, про те, що ми знаємо навіть більше, що відбувається в місті з точки зору інсайдерської інформації, і розповідаємо це маріупольцям про те, що вони мають очікувати там найближчим часом, скажімо так. Тому я не можу сказати, що в нас там дискомунікація, є і особисте спілкування. Ну, не буду все розповідати, або воно працювало далі, але, ну, повірте, інформація туди доходить, інформацію там дивляться, інформацію слухають, аналізують, і, ну, думаю, що так і воно буде відбуватись до самого часу, коли ми повернемось додому. Нам в силу професії теж доводиться аналізувати і читати рашистські брєдні, і в тому числі з тимчасово окупованого Маріуполя. Там ж зараз взяли за основу звинувачувати Україну у тому, що у них може розповсюджуватись холера та чума, от у літній період. Мовляв, це наші біолабораторії зараз спеціально холеру вигадують, чи вже вигадали і перемістили. Це якась там Зінаїда Павловна з якоїсь місцевої маріупольської лікарні. Я, можливо, ім'я там її по батькові зараз неправильно передав, але суть передав. Так от, вона от в письмовому вигляді зараз попереджає, є скрини, якщо що, тим, хто цікавиться, попереджає співробітників міської лікарні про те, що от інформація до неї дійшла, українські біолабораторії холеру збираються розповсюджувати Маріуполем. Яка от, що відомо вам про санітарну, епідеміологічну ситуацію у місті, от на тлі, знову ж таки, того, що вони там не роблять? Я про відновлення. Так, я про банальне життя тих людей, які залишаються в Маріуполі. Знаєте, хочеться сказати, що так, збираємось поширити холеру, чому взагалі все, щоб або росіяни повиздихали там швидше. Абсолютно правильна інформація, треба, щоб вони розповсюджували і далі. Ну, а насправді, якщо казати серйозно, це ж просто результат того, що дуже в загрозливому стані знаходиться епідеміологічна ситуація, санітарна ситуація, екологічна ситуація. Те, що вони зробили з нашими річками, те, що вони роблять зі всіма. Ну, про що можна казати, якщо в місті 2 роки не працює каналізація, вона не працює, вона тече по вулицях, вона виходить назовні, по підвалах багатоповерхівок, будь-де інде, але не так, як треба, і вона не буде працювати, тому що вони її не то, що не ремонтують, її треба просто перебудовувати, її неможливо відремонтувати на сьогоднішній день, це не робиться. Що казати про те, що воду, яку споживає Маріуполь, тотально, причому цієї води, на цій воді готують нашим дітям, які знаходяться в Маріуполі, це вода з резервного водосховища,
обличчя, воно приємно рожевого кольору. І її можна користуватись колись. Це ще ми будували оцей резервний забір через війну. Він, ну, максимум тиждень звідти можна споживати воду. Ну, вже в другий рік іде. І вона вичерпується, і вода там навіть не технічна вже. А повторюсь, дітей годують саме цією водою. Знову літо, знову море. В Азовському морі, нагадаю, постійно живе. Холерна паличка – це нічого такого страшного, якщо ти зберігаєш весь інший санітарний фон нормальний, якого ніхто не зберігає на сьогоднішній день Маріуполі. Тому вони очікують, що як позаминулого року, можливо, буде спалах холери. Це, в принципі, нормальна ситуація. Вже цього року теж були, вони доходили до спалаху, але через розголос вдалося його локалізувати по школах. От саме через воду це передавалося. І причина була в воді, яка йде з резервного водосховища, в їжі наших дітей. Тому цього року, я думаю, що ми можемо побачити все, що завгодно. Зараз піде риболовство, буде ще риба з моря, в незрозуміло якому стані. Потім риба буде викидатися на море, коли піде перша жара, і її будуть споживати. Ну, тобто там всі умови для того, щоб холера знову вдарила по Маріуполю, і вона таки вдарить. І вони будуть замовчувати. А оскільки вони знають, що по Маріуполю їм дуже складно щось замовчати, тому що люди нам розповідають, і інформації в нас, ну, достатньо, скажімо так, да, для того, щоб розповідати правду, то вони закидають у такі історії, щоб якщо що, був призначений вже одразу винуватець. Ну, ясно, хто винуватий. Ми ж там винувати у всьому, знаєте. Ну, так, це найпростіший варіант. Український слід візитівки Яроша ніхто не відміняє. Я думаю, що це мемом, але так ми завжди. Ми і Байден. От. Запчасті. Ну, так. Да, гелікоптер. Ну, ще самі люди, вони там дійшли взагалі до цікавих речей, насправді, з точки зору звинувачень. От останніх зараз проводять там, повертаючись знову до холери, да, постійно хаотичні ці смітезвалища виникають, просто величезні. Ну, виникають чому? Тому що ніхто цим не займається, не вивозить, не працює, ну і так далі. Але кого треба звинуватити? От зараз звинувачують людей, проводять спеціальний опрос, вже понаганяли ботів, вже відома відповідь нам буде яка, що ці смітезвалища виникають, тому що в людей недостатньо, вибачте, мову оригіналу скажу, недостатньо екологічна культура. І знаєте, в нас виникає питання, тобто за часів українського контролю були люди з достатньою екологічною культурою, куди вони всі поділися? При тому, що щонайменше 80 тисяч цих людей досі залишається в місті. Ну, таке. Тобто вони вже не знають, що вигадати і кого ще звинуватити. Все одно будуть звинуваті українці, хоч в окупації, хоч в евакуації, хоч де-інде. Дякуємо вам дуже. Петро Андрющенко був з нами, це радник міського голови Маріуполя. Спасибі.